Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Попри темряву, працюємо для вас. І про головні події на цю годину – далі. День тих, хто врятував світ. 14 грудня – день людей, які зробили неможливе. У найкоротші терміни побудували атомний саркофаг. Сьогодні Україна вшановує ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Вклоняється пам'яті героїв, які врятували нашу землю від поширення радіаційної загрози. Людям різних професій, які доклали титанічних зусиль для приборкання мирного атома, дякували і у Дніпрі. Мирний атом зробив велику трагедію в Україні і всьому світі. І сьогодні наші сусіди з війною йдуть на нашу країну. І тому дуже важливо пам'ятати нашу історію. Це один з таких важливих ланцюгів, який дає надію нам на незалежність України в майбутньому. Якби вибухнула оця от споруда, не було б України, не було б Європи. Тому дуже героїчні оці люди, вони зробили те, щоб ми на сьогоднішній день і ви, молоді, жили. Втім, сьогодні на мапі світу є утворення, що не вчиться на помилках. Росія – держава, для якої шантаж ядерною зброєю – це норма і мова дипломатії. Вона погрожує нанести ядерний удар по Україні, однак тим самим ставить під загрозу світ. Тож сьогодні Україна закликає світ загнуздати несповна розуму агресорку, аби унеможливити повторення атомного лиха, аби не допустити нової техногенної катастрофи. Атакували градами, ураганами та важкою артилерією. Окупанти знову усю ніч тероризували мирних жителів Дніпропетровщини. Під прицілом ворога були дві громади Нікопольщини. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Рашисти випустили по житлових кварталах Нікополя та Марганця понад півсотні снарядів. У Нікополі внаслідок обстрілу пошкоджені кілька приватних будинків, СТО, лінії електропередач та газопровід. Марганці спричинили дві пожежі у приватному секторі. До ліквідації наслідків від ДСНС були залучені 10 рятувальників та дві одиниці спеціальної техніки. Загалом у місті понівечені з десяток приватних осель, господарських споруд та автомобіль. Також побиті газогони та лінії електропередач. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих. Ворог накривав Марганець вогнем зі ствольної артилерії. Російські снаряди пошкодили лінії електропередачі, залишили без світла майже 16 тисяч жителів. Але аварійна бригада енергетиків швидко відновила електропостачання. Крім того, десь о 20-й годині спрацювала система охорони берегової смуги в місті Нікополь. Про це повідомив начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Мешканці та їхнє майно не ушкоджені. Водночас рашистам не пощастило. Сили оборони продовжують пильнувати прибережну територію. Зима незламності. Європарламент профінансує майже 30 мільйонів світлодіодних лампочок для України. А коли до України надійдуть 50 мільйонів світил, це дозволить заощадити 1 гігаватт – річний обсяг виробництва атомної електростанції, йдеться у повідомленні Європарламенту. Крім того, уряд Німеччини планує надати Україні ще 50 мільйонів євро зимової допомоги. Іспанія передає Україні обладнання для відновлення електромереж, 135 трансформаторів, 26 громовідводів та інше устаткування. Канада на відновлення українських об'єктів енергосистеми надасть 115 мільйонів доларів, а жителі Грузії за два тижні зібрали практично 155 тисяч доларів під час акції «Поділися світлом». За ці гроші мають придбати 400 малих генераторів для України. Енергетики наголошують, Україні потрібно півроку, 70 високовольтних трансформаторів та 200 мільйонів доларів, аби відновити пошкоджені російськими ракетами всі теплові та гідроелектростанції. Обміняти застарілі на нові та економні. В Україні запроваджують державну програму обміну лампочок. Кожен громадянин безкоштовно зможе замінити старі лампи розжарювання на нові світлодіодні. Про це заявили в уряді. Це має скоротити навантаження на енергосистему та зменшити наслідки ракетних обстрілів по енергетичній інфраструктурі. Найближчим часом Мінекономіки представить детальну інструкцію, як можна отримати світлодіодні лампи. Загалом планують замінити майже 50 мільйонів світлодіодів. Тільників.
Дніпровські лікарі рятують від ампутацій. В одній з лікарень міста травматологи працюють цілодобово, зцілюють військових та цивільних. Під Бахмутом ногу бійця Юрія зачепив уламок ворожого снаряду. За розміром, як куля. Та на великій швидкості він ледь не відсік кінцівку. Я навіть не встиг і зреагувати. Почало свистіти над головами. Один за одним вихлопи були такі. По три-чотири вихлопа такі і прильот. Я упав, відбіг від машини і упав під забор. І все. Чую такий удар, наче кувалдою ударять, тупий удар. І все, нога склалася. Хотів би на краще, але не виходить, хочеться. Больно, болить усе, але терпімо. Лікарі дають втішні прогнози, нога працюватиме практично як раніше. І мрія Юрія – будувати мости, як до війни, здійсниться. Однак наступні півроку на бійця чекають лікування та реабілітація. Дніпровські травматологи навчились лікувати різні поранення, починаючи з 2014-го, коли надходило багато військових. Постійна практика була і в довоєнні часи на мисливцях та містянах з вогнепальними травмами. В основному це осколочне ранення. И это в основном это взрывные ранения. Ранения всего, чего хочешь. И верхних конечностей, и нижних конечностей. У нас есть отделение хирургии лица, поэтому у нас попадаются и бойцы с травмами лица. Всегда были огнестрельные травмы, ну только, конечно, не в таких количествах. 1-2 человека в год, а не столько, не десятки, не сотни, которых везут сейчас. Символ життя у військовій зброї. У Дніпрі вихованці закладів позашкілля висадили рослини у танкових гільзах, розписаних петриківським розписом. Десятки дітей згуртувалися, даючи життя новим саджанцям. Частина з них залишиться в закладах, а решту виставлять на продаж. Усі виручені кошти – на допомогу військовим. Така акція має показати, що попри війну та обстріли, життя триває і проростає, як посаджені рослини. І жодним рашистам-шкідникам не зламати гілки нашої незалежності. В цих гільзах ми сажали грошові дерева. Вони символізують добро, щастя, багатство. І дуже вони гарні, красиві. Самі гільзи несуть з собою смерть, сльози, гори, розруху. Але завжди у злі, смерті є частичка щастя, добра і всього самого доброго. Дерево може проростати в будь-якому інтер'єрі, як в закладі, так і в квартирі. І дерево, що має зовнішній вигляд, дуже гарний. Ми ще раз хочемо довести те, що попри війну життя триває. І навіть те, що проходить поряд з нами, це нас не зломлює. Ми йдемо вперед. Мій святий Миколай носить форму ЗСУ. В Україні віруситься онлайн-флешмоб, до якого активно долучаються маленькі українці. Вони записують відеопривітання для бійців. Так прагнуть додати святкового настрою нашим воїнам. Взяти участь у флешмобі запрошують хлопців та дівчат до 18 років. Для цього треба записати українською однохвилинне привітання та опублікувати його у Фейсбук під хештегом «Мій святий Миколай носить форму ЗСУ». Більше подробиць на сторінці Освітнього центру Верховної Ради, який є ініціатором акції. Найкращі відео потраплять до телемарафону «Єдині новини». Флешмоб до 19 грудня. Прийміть найкращі вітання з міста Кривого Рогу. Вже скоро навідається до нас святий Миколай. Ви зараз захищаєте від ворога нашу незалежну Україну. Мабуть, найкраще побажання буде, щоб ви повернулися додому живими і здоровими. І, звичайно, з нашою перемогою. Ми вас чекаємо і любимо. Нехай святий Миколай захистить вас своєю добротою і ласкою. Діти можуть долучитися ще до однієї всеукраїнської ініціативи – конкурсу малюнку «Я в безпеці» з МВС. Дітвора замість супермена чи спайдермена малює нових героїв сучасності – військових, рятувальників, поліціянтів, прикордонників та бійців Нацгвардії. Конкурс організували в МВС України до Дня Святого Миколая. У ньому можуть взяти участь всі, кому до 14 років. Головне правило – малюнок дитина має створити самотужки без допомоги дорослих. Одному учаснику можна створити нескінченну кількість мальованих творів. Автори найкращих отримають подарунки.
З 1 по 15 грудня відскановані малюнки можна надіслати на електронну пошту, яку ви бачите на екрані. З 16 по 18 грудня визначатимуться переможці, а на День Святого Миколая, 19 грудня, відбудеться нагородження. З вимогами та правилами конкурсу можна ознайомитися на офіційному сайті МВС України. Творять її дітки бійців Дніпровської бригади імені генерал-майора Олександра Радієвського. Захисники кажуть, на нулі дитячі малюнки – це обереги. Вони розходяться по кишенях воїнів швидше, ніж теплі шкарпетки. Мене звати Лена, мені 6 років. Я намалювала малюнок на конкурс. Я присвячую малюнок захисник. Я хочу, щоб в нашій країні настала перемога. Я люблю Україну. Я люблю і пишаюся нашими захисниками. Я хочу їм побажати повертатися додому з перемогою. Я в Україні. На цьому в мене все. Після випуску новин прогноз погоди та народні експерти. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Чекаємо від вас якомога більше вподобайок та репостів. Тримаємо стрій, ніщо і ніхто не зрушить нас з нашого обраного шляху. Ми – мужня країна, Україна.